Ми спільно з благодійним фондом Карітасу міста Оломовець проводимо збір коштів для постраждалих на Філіппінських островах. Треба спільно долучатися всім, щоб мати добре відкрите серце, щось пожертвувати для тих людей. Бо в свій час, коли там все стане на місці, можливо, і нам хтось колись допоможе в наших різних потребах.